Заледве дочекалися. 4 роки знадобилося, аби збудувати невелику вулицю і хоч трохи розвантажити центр міста від заторів. Вулицю проектну, яка з'єднує Південний бульвар та Мазепи, влада обіцяла відкрити ще на Миколая. Однак не склалось через дрібні недопрацювання. Нарешті сьогодні по ній проїхали перші авто. На ділянці площею майже 9 тисяч квадратних метрів повністю замінили каналізацію, облаштували зовнішнє освітлення, пішохідний перехід, перила і навіть місця для паркування. Між тим, назва вулиці, ймовірно, ще буде змінена. Я буду виступати з ініціативою, щоб цю вулицю назвати європейською, тому що ми якраз зараз перебуваємо в часі Євромайдану і боротьби української громади за євроінтеграцію. І я думаю, в цьому контексті було б дуже доречно її назвати європейською. Близько 6 мільйонів гривень пішло на облаштування вулиці. Та й це ще не кінець, адже роботи продовжаться в наступному році. На їх проведення планується виділити з бюджету 2,5 мільйони гривень. На другий рік, тому що йде зима, на другий рік, тому що треба положити верхній шар асфальтобетону товщиною 5 сантиметрів. Бо на сьогоднішній день тут покладений шар біля 13 сантиметрів, 14 йде, тому що 9 є крупнозернистого асфальтобетону і 3 сантиметри так звана розклинцьовка, дрібнозернистим для того, щоб не получалися ями і нічого. Тому треба доробити цю вулицю. Наступне питання – це буде розмітка. Треба буде зробити дорожню розмітку, але розмітку вже буде робитися після чого, коли буде покладений верхній шар асфальтобетону. Окрім того, на новій вулиці у наступному році завершать мощення тротуарів, які нині облаштовані приблизно на 70%.